Це програма «Експертер». Вітаю вас. Експертні оцінки найважливіших подій на Кіровоградщині. Наша програма у зв'язку з екстраординарними подіями була трошки на паузі, як то говорять. Необхідно було терміново опанувати новий дистанційний формат спілкування з нашими експертами. Але з цього самого моменту ми розпочинаємо невеличкий, сподіваємось, що він буде невеличким, цикл програм під загальною назвою «Карантиномарафон». Ми присвячуватимемо наші програми і відповіді експертів на різноманітні аспекти карантину в Україні і, зокрема, в нашій області. Які це аспекти? Політичні, соціальні, психологічні, правові, медичні і навіть аспекти інтимного життя людей на карантині. І отже, перша програма буде присвячена саме політичним аспектам карантину на Кіровоградщині. Експертів запитуватимемо в трьох режимах. Онлайн-запитання, підготовка експертами домашніх відеозавдань на запитання експертеру і третій, таємно для вас, чорним ходом, заводитимо в студію експерта для допиту саме тут, за цим столом. І у зв'язку із цим, що перша наша програма присвячена суто політичним аспектам карантину на Кіровоградщині, я передаю слово для модерування своєму колезі Руслану Стадніченко, кандидату політичних наук, доценту, політичному експерту. Будь ласка, шановний друже і колего. Вітаю, дорогі телеглядачі. Звичайно, коронавірус вносить свої корективи у роботу нашої програми, але ми освоюємо дистанційну комунікацію з нашими експертами і тому продовжимо ділитись з вами і найбільш актуальними карантинними і не тільки експертизами. І першим нашим експертом сьогодні буде наш земляк, відомий в Україні політичний експерт, політичний глядач, політтехнолог Денис Богуш. Ми сформулювали йому цілий ряд наступних запитань. Денисе, перше питання до вас. Дайте вашу оцінку закону про ринок землі в Україні і які ризики він у собі приховує. Звісно, якийсь ринок нам треба, і без цього очень сложно нам выглядеть цивилизованной страной без рынка земли, но мы понимаем, насколько бесправные люди у нас, насколько они боятся и насколько это через 5 лет может вся земля оказаться там в нескольких руках. Таких там агрохолдингов, таких олигархов и как это просто будет. Но мне кажется, что сам факт этого рынка земли, он позитивный. Другая история, что как им будет пользоваться, вторая история, но то, что он будет, что у нас будет собственник, и у нас можно будет продавать и покупать землю, а как этим уже воспользуется конкретный владелец там, своего пая или своей земли, это уже будет его проблемой. Просто сейчас, в этот момент, земля стоит копейки. И сейчас в связи с коронавирусом инвестиционный климат нулевой, потому как сейчас очень мало кто вкладывает деньги в какие-то инвестиционные проекты, только в рисковые, только спекулянты этим делают и так далее. То есть поэтому вот это не лучшее время для этого закона, но то, что он будет, он же будет там с января следующего года, то есть там этапно. То есть, в целом позитивно, хотя вот популистически, конечно, многие говорят, там нельзя продавать землю, там это вот последнее, что у нас есть. Вот, это правда, потому что это последнее, что у нас есть, что продать. Но мы живем в капитализме, а не в коммунизме. А от дивіться, ми бачимо три наступні проблеми щодо останніх голосувань у Верховній Раді. Це наявність кнопкодавства, нелегітимність рішень через діаметрально протилежні суспільні настрої, прийняття рішень поспіхом і на карантині. Як ви прокоментуєте саме ці речі?
Ну, во-первых, поспехом, значит, речь идет о турборежиме, который вообще в начале был, когда они клепали эти законопроекты пачками в день, и специально это назвали турборежимом. Сейчас, конечно, коалиция разваливается, там начинаются разные группы с друг с другом конфликтовать, и, конечно, сейчас скорость принятия решений замедлилась в разы. Плюс вначале там говорили, что будут карать за там кнопкодавство и так далее, но по факту получается, что при наличии в зале там 100-120 депутатов, они, значит, включают 200-250 голосов. И это все видят, и опять это все дело вернулось. Это, конечно, плохо, и все обещания, которые были от «Слуги народа» и от Зеленского, они канули в лету. И эти оказались такими же. Они точно так же не захотели принимать систему Рада-3, которая есть на каждом рабочем месте депутата, которая усложняет намного голосование там, несколькими кнопками. И Зеленского в Верховную Раду никто не критикует, потому что реально нужны голоса для голосования, реально для принятия решений. То, что они нелегитимные, я так не скажу, потому что Верховная Рада работает, она работает фактически по регламенту. И есть, конечно, отдельное решение, которое, например, там всем депутатам раздали состав правительства там за несколько минут до голосования. И они фактически проголосовали за этот список. То есть, голосование их легитимное получилось юридически, а фактически они даже не знали в лицо всех людей. Им сказали проголосовать, вот они проголосовали. Государство не может остановиться там стой раз-два. И если есть какие-то важные события или важные там вызовы для государства, то должна собираться Верховная Рада и эти вызовы, там, например, вводить там чрезвычайную ситуацию или чрезвычайное положение, или еще какие-то законы. То есть я это как бы понимаю, и президент работает, и кабинет министров работает. Другой вопрос, что там есть больные с этим коронавирусом, и они там могут заразиться. Это уже совершенно другая, совершенно другой вопрос. То есть они могут быть хоть в этих защитных костюмах, в респираторах, в очках, но голосовать руками. Потому как любой другой способ, например, если придумают голосование там, например, по інтернету как-то или еще как-то, оно будет точно нелегитимно. Добре, дякую. І ще одне питання. В країні обговорюється активно і в мережах, і в інших ЗМІ, що ситуацію можуть скористатись певні кола в Україні задля встановлення диктатури. Чи є така ймовірність і яке ваше ставлення саме до цього? Диктатура вже починає встановлюватися. И это как бы реальность, так как у нас же Верховная Рада приняла закон о чрезвычайной ситуации, которая не ограничивает право и свободы. Кабинет министров принял решение о том, что у нас ограничиваются права и свободы. То есть мы там должны ходить с паспортом, не ходить туда, там в парки, в скверы и так далее. То есть они очень сильно ограничивают наши права, что противоречит Конституции. То есть это уже признаки авторитаризма. И вот доводят страну до того, чтобы наше поведение не совпадало с законами. Но это они делают не специально, просто по глупости. Потому что там они как бы не понимают, что делать, хаотически принимают решения, непрофессионалы, дилетанты и так далее. То есть, соответственно, страна з таким руководством йде к краху. Чи бачите ви можливість перенесення, скасування чи будь-якого відстрочення місцевих виборів? Як це, до речі, вже зробили ряд європейських урядів? Ця ситуація вигідна і президенту, і міністру МВД. Тобто тут у президента основна історія з тим, щоб його рейтинг не упав. Його избиратели Зеленського уже, по-моему, сейчас они начали как-то уже сомневаться. Любые выборы, перевыборы, они если сегодня будут выборы, то Зеленского выберут опять. То есть нету пока альтернативы, то есть у него очень большой отрыв. Если говорить про местные выборы, то «Слуга народа» их не выиграет.
По одной простой причине, что на местах нет сильных партийных организаций, и выиграет все, кто угодно. То есть ОПЗЖ, Порошенко, БЮТ, то есть повыигрывают в местные выборы, как раз вот местные элиты даже больше повыигрывают. Потому как вот эти вот слуги народа, которые даже стали которые депутатами Верховной Рады, они ну, настолько импотентно там принимают решения и как бы и не работают со своими округами. То есть там, ну, там единицы может быть, ну что-то, ну хоть как-то делают. Поэтому власть боится этих выборов. И поэтому вот на этих выборах они будут что делать? Они будут их оттягивать. То есть сейчас вот идет карантин. Мы все понимаем, что карантин вот сейчас там 7 апреля, еще нету пика. То есть пик будет где-то там 15-20. И где-то вот они могут уже подходить к отмене карантина где-то в середине мая, когда этот пик уже начнет как-то там идти на спад. И вот тогда вот они могут поставить вопрос о том, чтобы перенести хотя бы выборы на несколько месяцев. По Конституции у нас есть определенное время полномочий органов местного самоуправления. Ну, имеется в виду там депутатов и мэров и сельских голів. И это могут изменить только Верховная Рада Украины. Верховной Раде Украины нужен какой-то очень веский аргумент для того, чтобы это сделать. Веский аргумент может быть введение чрезвычайного положения. Вот чрезвычайная ситуация, которая сейчас, ну, она не дает полномочий Верховной Раде ну, как-то передвигать эти выборы. Поэтому максимум, если они захотят что сделать, это они могут Верховной Радой перенести эти выборы на 2-3 месяца. Потом им все равно нужно каким-то образом их провести, потому как тогда ломается вообще логика всего местного самоуправления. Едуарде, наш експерт Денис Богуш, він каже, що справді питання ринку землі, воно не просто актуальне, воно досить таке гостре, болюче. І які взагалі настрої суспільства? Які політичне ставлення громадян до питання, як кажуть, чи продажу землі, чи створення ринку землі? Ну, відомо, що було ціла низка проведено соціологічних досліджень по темі вивчення громадської думки. І ми, до речі, обговорювали це не один раз. Ну, десь за різними дослідженнями, якщо так підвести, як говорять, bottom line, тобто такий спільний знаменник якийсь, то близько 2/3 людей, мешканців України, вони проти провадження ринку землі. Тобто вони з острахом дивляться на питання того, що земля тепер стане об'єктом купівлі-продажу. І тут ми вступаємо в таке серйозне суперечність таку. З одного боку, ну начебто ринок землі, він потрібний, так живе весь світ. Тобто, ну, взагалі, світ живе в умовах світового ринку. А з іншого боку, суспільство не готове до того, щоб, ну, включитися в цей ринок. Мені здається, можливо, тут інша проблема. Суспільство не скільки не готове прийняти сам ринок землі, скільки не готове прийняти його на умовах сьогоднішньої еліти. І, напевно, боїться просто, що саме отакий спосіб, ну, поспіхом, як ми сказали, на карантині, прийняття рішення про ринок землі, воно може дійсно бути ризиковим. А я б сказав, ще додав до того ситуацію на Кіровоградщині. Ті скандали і ті проблеми з рейдерськими атаками на фермерські господарства, про які, до речі, ми в своїх програмах розповідали, вони підсилюють тільки цей негатив щодо впровадження ринку землі. Тобто ринок землі, скоріше, він нас асоціюється з якимось новим феодалізмом і якимись небезпеками латифундистського захоплення, да, досить так. Часто. Руслан, от Деніс, наш колега, він сказав тут про, і, до речі, так, ну, серйозно, сказав про те, що ну, такий привід, така примара диктатури в Україні у зв'язку із такими надзвичайними заходами і карантинними заходами. Ну, а ти як оцінюєш таку думку? От, чи реально, ну, дійсно, у нас там, наприклад, скажімо, Андрій Павлович Райкович, чи Степан Кирилович Сапюк, чи, скажімо, Андрій Балонь стане
генерал-губернатором, диктатором області, або, скажімо, Андрій Павлович Райкович стане диктатором міста, а Степан Кирилович, як на нього деякі політики навіть зараз ображаються, що він має такий взагалі авторитарний такий стиль спілкування і управління. Тож, ну от як нашим глядачам зрозуміти, що ти думаєш з цього приводу? Це воно так якось буде відбуватись, чи як? Що це? Як воно буде виглядати це все? Ну, звичайно, загроза диктатури, вона завжди є в умовах кризи політичної, тому що багато хто дивиться на це з своєї, звичайно, кажуть, колокольні і хоче скористатися можливістю захопити побільше влади, загарбати її. Да? Але диктатура все ж таки це більш таке централізоване і загальнодержавне поняття. Воно не буде на нашому місцевому рівні відображатись в тому, що там якісь місцеві, грубо кажучи, церкви зможуть встановити диктатуру в якихось невеличких окреслених географічно регіонах. Мені здається, що питання диктатури – це проблема обмеження прав і свобод. І от тут уже в нас є цілий ряд проблем, які постають в зв'язку з тим, що були прийняті певні рішення, скажімо, Кабінету міністрів, певні рішення навіть Верховної Ради, які опозиція, які експерти, правовики піддають сумніву щодо відповідності конституційним нормам і щодо відповідності демократії. Що ж ми маємо в сухому підсумку? А в сухому підсумку ми маємо три проблеми. Це дійсно проблема продажу землі, української землі, як найбільшого багатства, що зазначено в Конституції, має відбуватися лише за участі народу. І друга проблема – це ризики пандемії через неготовність Зе-команди і сьогоднішньої влади до усіх викликів, які в зв'язку з цим поставлені. Ну і от в умовах жорсткого карантину треба було знайти вихід із ситуації. Нас цікавила думка експерта, який є аж заступником голови обласної ради. Ну, в цій ситуації треба було знайти оптимальний вихід. І ми знайшли його. Ми переадресували свої питання через журналіста, який вислідкував пана Юрія. Що це за запитання, Руслане? Наші запитання нашому другому експерту були наступні. Як його політична сила, яку він представляє, реагує саме на пандемію? З першого дня запровадження карантину наша політична сила активно включилася в волонтерську роботу по подоланню пандемії коронавірусу. Так, в Києві, центральному офісі, відразу ж було створено оперативний штаб. Почався збір інформації про те, хто потребує найбільшої допомоги. Ну, в першу чергу, це наші лікарі. Для того, щоб вони мали індивідуальні засоби захисту. Так само ж на Кіровоградщині нами був створений також оперативний штаб, в який долучилися не тільки члени партії, а й волонтери. Проводився також збір і аналіз інформації по необхідній кількості цих індивідуальних засобів захисту. І вони були зібрані, передані до обласних лікарень, були передані до районних лікарень, до міських лікарень. Також друга категорія – це ті громадяни, які не мають змоги і підпадають під дії карантину, не можуть вийти, придбати собі продукти харчування і індивідуальні там засоби гігієни. Також спочатку на рівні центрального офісу партії було проведено збір і узагальнення інформації. Також на місцевому рівні це було зроблено. І вже на цьому тижні ми отримали від київського офісу ці пакунки з продуктами харчування. І на цьому тижні наші, як і члени партії, так і волонтери проводили роздачу цих продуктів харчування безпосередньо по домівках, безпосередньо люди отримували те, що їм потрібно. Знаходячись в опозиції, як наш експерт вважає і оцінює дії сьогоднішньої місцевої влади, перш за все обласної влади? Ну, в цілому, звісно, не потрібно розділювати дії влади, як на Кіровоградщині, і всеукраїнської влади, тому що це єдина вертикаль, яка працює
в строгій відповідності до закону. Якщо, звісно, можна було б критикувати, знаходячись в опозиції, дії влади, але ну, ми не ставимо собі на меті отримати політичних дивідендів на пандемії коронавірусу, тому що це ну, є нелогічними. Тому ми, звісно, у тих питаннях, яких ми можемо допомагати, допомагаємо владі. Якщо сказати, звісно, про те, як люди поводяться на карантині, то перший тиждень, звісно, дуже мало людей було на вулицях, це було відчутно і видно, що люди дотримувались карантинних заходів, то, наприклад, зараз людей на вулицях побільшало, люди стали трохи не так відповідально відноситися до тих карантинних заходів, які введені владою. Тому я думаю, ну і з того, що можливо потрібно було б там на що звернути увагу, це все-таки ж посилити карантинні заходи, все ж таки проводити більш роз'яснювальну роботу стосовно того, що це ну не просто вірус, який ми просто можемо пережити. Приклад Італії, Франції дуже яскравий, Іспанії. Тому я думаю, що владі все-таки ж потрібно проводити більш роз'яснювальну роботу і правоохоронним органам відповідно проводити більш жорстокий контроль того, щоб люди знаходились на карантині. І оскільки наш експерт з Олександрійщини, ми поцікавились у нього. А яка ситуація саме в регіоні Олександрійщини? І яким чином реагують адміністративні органи, можливо, приватні підприємці? Ну, той же самий, наприклад, відомий в Україні і в усьому світі футбольний клуб «Олександрія». Слава Богу, в місті Олександрія випадків захворювання на коронавірус немає, ситуація стабільна. Лікарні, за моєю інформацією, готові до того, щоб отримувати хворих на даний вірус. Що стосується діяльності футбольного клубу «Олександрія», до якого я маю також відношення, то футбольний клуб «Олександрія» відразу ж також включився в допомогу як і лікарям, так і населенню. Ну, в першу чергу потрібно згадати про те, що було придбано на суму більше 5 мільйонів гривень апаратів штучної вентиляції легенів. Це в дитячу лікарню обласну, в обласну дорослу лікарню і в Олександрійську міську лікарню. На зараз закуплена дуже значна частина засобів індивідуального захисту для лікарів, які призначені саме для на даний час для лікарів для Олександрійської міської Олександрійської районної лікарні на суму більше півмільйона гривень. І в подальшому планується, якщо ситуація буде загострюватися, і якщо також місцеві жителі міста Олександрії району будуть потребувати продуктів харчування, не будуть мати змоги вийти для того, щоб їх придбати, футбольний клуб Олександрія зараз проводить роботу по збору цієї інформації, по закупівлі продуктів харчування, і також волонтери і вболівальники активні футбольного клубу «Олександрія» нам будуть допомагати для того, щоб донести ці продукти харчування до тих, кому вони потрібні. Так, Едуарде, а що у нас відбувається в області з опозицією? Які вони в кінці кінців рейтинги? Ну, якщо говорити про опитування громадської думки, які відбуваються на теренах області, то можна сказати, що Європейська солідарність справді входить от в основний такий базовий, скажімо так, базовий табір опозиції, де є ще партія «Батьківщина» і «Опозиційна платформа за життя». Але специфіка в тому, що Європейська солідарність зараз консолідувала україномовний націоналістичний електорат, на відміну, скажімо, від там партії «За життя». І таким чином зараз представляє інтереси виборців, які раніше голосували за такі партії, як «Свобода», там і інші партії націоналістичного спрямування. Тобто Європейська солідарність, вона консолідувала фактично виборців, які орієнтовані націоналістично. Ну, я пам'ятаю, у нас був в студії навіть от Сергій Коваленко, да? І він нам навіть приводив приклад, як дійсно на останньому голосуванні в обласній раді спільно з сьогоднішньою за командою голосували
ну, ті ж самі, наприклад, «Батьківщина» і «Опозиційна платформа». Тобто, виходить, що «Європейська солідарність», вона взагалі в нас в області єдина справжня опозиція. Ну, виходить так, за фактом їхніх дій в обласній раді, коли я ж тоді якраз спілкувався в цій студії з Сергієм Коваленкою, він говорив про те, що навіть факт кнопкодавства, про який висвітлювали журналісти, був з боку представника «За життя», а виявляється, що єдиною, хто реально опозиціонував цим рішенням, якраз була «Європейська солідарність». Якщо ми говоримо про, скажімо, опозицію не на словах, а на справах, коли ми бачимо дійсно, де є опозиціонування, а де є блокування, скажімо, з нинішньою владною командою. Відповідно, мене також цікавить твоя думка от з такого приводу. От зараз ми дивимось, слідкуємось за тим, що відбувається. І, скажімо, в Олександрії така масштабна акція проводиться, акція допомоги і лікарям, і населенню, от в умовах пандемії. І якраз там фігурують відомі постаті, які відносяться до «Європейської солідарності». Так у мене запитання, чи не є це, ну, таке, не може це бути розцінене як таке певне загравання опозиції з населенням через от такі от акції? Ну, мені здається, що відповідальний і бізнес, і відповідальні представники політичних сил все ж таки себе проявляють в умовах карантину. Хто краще, хто гірше. На Олександрійщині, як на мене, то і «Європейська солідарність», і представники проявляють себе досить достойно і досить серйозно, намагаються надати допомогу, яку вони можуть. І це, звісно, приємно, тому що ми бачимо і в Україні в цілому є відповідальний соціальний бізнес, є відповідальні підприємці, ну і є ті, хто намагається цим, на жаль, скористатися зовсім за своїх приватних цілей. Те, що ми бачимо по Олександрії, те, що ми бачимо участь футбольного клубу, його власника, і те, що ми розуміємо, як це все проходить поетапно, то можна сказати, звичайно, що це є певний такий, десь певною мірою навіть поталанило олександрійцям з тим, що саме така у них є соціальна. Ну, тобто, чи можемо ми сказати нашим глядачам, що, наприклад, з твоєї точки зору, як теж політичного експерта, це не можна розглядати як піар за нинішніх умов? Ну, за нинішніх умов ні, тому що справді уяви, скільки людей є, які нужденні, потребують першої допомоги. І в умовах, коли насправді сьогоднішня влада, Зе-команда не може оперативно, якісно на всі виклики дати відповідь. Тут уже дійсно без підключення соціально відповідальних людей просто неможливо. І просто людям буде неможливо це зробити. Тобто це вже питання, я б навіть так сказав, такої десь честі, совісті, гідності, відповідальності. Це вже не питання навіть політики. І що ж ми маємо в сухому підсумку? А в сухому підсумку ми маємо те, що справді у нас в області на Кіровоградщині єдиною справжньою опозицією на даний момент є «Європейська солідарність». І це, як показує практика голосувань в обласній раді і практика діяльності політичних сил, підтверджується цілим рядом дій. Ну і ще одним досить цікавим гостем нашої сьогодні, експертом нашої сьогоднішньої передачі є учасник уже традиційного соціологічного допиту. Будь ласка, Едуард, хто це в нас? Це депутат, екс-депутат Верховної Ради Олександр Горбунов. І саме пану Олександру, доброго дня, ми будемо ставити наше запитання в рубриці «Соціологічний допит». Скажіть, будь ласка, пане Олександре, ну от як людина, яка тривалий час була депутатом парламенту від Кіровоградщини, яке у вас враження про те, наскільки от місцева влада, скажімо, в Кропивницькому, ефективна сьогодні в умовах карантину? І чи впливають безпосередньо на наше з вами життя тут, на Кіровоградщині, останні рішення Верховної Ради? Там більш жорсткий карантин, закон про землю, наприклад. Вже більше місяця в країні карантин. Ви знаєте, весь цей час я чекав, яким способом, коли збереться, наприклад, та ж місцева рада для того, щоб показати, як вона буде діяти на своєму рівні, діяти і боротись, допомагати боротись з пандемією.
Я чув, що на останньому тижні заявив міський голова, що майже 17 мільйонів було направлено з міського бюджету, але я переконаний в цьому, що цих грошей, по-перше, недостатньо, а те, що треба було ці кошти направляти в перші дні. Ми знали, що буде карантин. Країна до цього, на жаль, не готувалась. Уряд не реагував. І в цьому основна проблема, тому що таке враження, що в країні ніхто ні за що не відповідає. На сьогоднішній день третина всіх захворівших на Кіровоградщині – це медицинські працівники. Це люди наших лікарень. Вони контактують з безліччю пацієнтів. Ми не знаємо на сьогоднішній день, як це могло сказатись на, скажімо так, на тих людях, з якими вони спілкувалися і так далі. Це проблема. Проблема в тому, що знову-таки приходиться вирішувати ці питання руками бізнесу. Я їм дякую за це. Руками волонтерів забезпечувати. Це повинна робити влада. Крапка. Це гроші платників податків, які треба правильно перерозподіляти і своєчасно розподіляти. Як реагуємо ми на рішення Верховної Ради? Ну, однозначно, скрізь в повсякденному житті ми вже відчуваємо результати введення карантину. Ви бачите, що закриті магазини, ринки і так далі. Бізнес однозначно втрачає. Втрачають всі, втратить економіка. Треба вже думати на місцевому рівні. Кожне місто, кожна територія, вони унікальні. Є свої якісь традиції. Ті чи інші там напрямки розвиваються або не розвиваються. Треба вже виходити з пропозиціями, як ми будемо запускати. Як ми будемо поповнювати далі бюджети всіх рівнів. Треба виходити і говорити. Треба аналіз. Це повинна робити міська влада, обласна влада. І давати ці більше інформації для того, щоб можна було, може, отак от в експертному середовищі знаходити якісь рішення. От, скажімо, в Британії через пандемію перенесли місцеві вибори аж на один рік. Чи може таке трапитись у нас? І як ви оцінюєте це? Позитивно чи негативно? Хто в цьому зацікавлений, пане Олександре? Да, я не виключаю таку можливість, що вибори можуть бути перенесеними. Знову ж таки, я, дивлячись на ті зміни, які будуть зроблені, робляться в державному бюджеті, там скорочуються наполовину видатки на проведення місцевих виборів, то це значить, що ці вибори можуть не відбутись. Це перше. Кому це вигідно? Ну, однозначно, вигідно тим, хто сьогодні займає посади в місцевій владі. Це вигідно їм. Але я вважаю, що країні вибори потрібні, тому що змінились і території. У нас треба закінчити ще створення ОТГ, об'єднаних територіальних громад. Це нові територіальні утворення, на яких треба проводити нові вибори. Країна потребує змін. Зміни можуть принести тільки вибори. І чим швидше, може навіть чим частіше вони будуть відбуватись в нашій країні, я думаю, що на даному етапі було б навіть краще. Цікаво, якби ви зараз представляли Кіровоградщину у Верховній Раді, ну, якими були ваші першочергові пропозиції і рішення? Скажіть, будь ласка. Ну, по-перше, ці рішення і пропозиції, вони були б не зараз, вони були, як мінімум, за декілька тижнів до цього, тому що інформація, якою володіє Верховна Рада, депутати Верховної Ради, вона трошки відрізняється, вона більш розширена і своєчасна, скажімо так. Що стосується пандемії, однозначно були пропозиції щодо змін до бюджету, тому що через зміни в бюджет треба було реагувати, треба було проводити закупівлі, треба було організовувати певні процеси на місцях, і я знаю, що ця реакція була б однозначно іншою, якби я був в парламенті. Однозначно, треба передивитись можливості місцевих бюджетів. Місцевих бюджетів, тому що в зв'язку з падінням економіки недоотримують всі. Однозначно, треба направляти частину коштів на розвиток економіки. Треба думати, чим ми будемо розвивати, звідки ми будемо отримувати податки, як буде виживати країна. Енергетика падає. Навіть сьогодні ми ще не маємо міністра енергетики. Як це так? У нас немає, у нас така галузь, яка може, скажімо так, рухнути не сьогодні, завтра. У нас немає відповідальної в країні людини, що відбувається. Тому мої кроки були б наступні.
Ми переглянули своєчасно бюджет однозначно, і мені не зрозуміло, зараз уряд хоче направити величезні кошти, там 66, по-моєму, мільярдів на боротьбу з пандемією, але я не розумію, куди ці кошти будуть направлені. Знову таки акумулюється якийсь фонд. А що він дасть цей фонд? Чи це будуть компенсації, чи це буде розвиток економіки, чи це буде просто закупівля чогось незрозумілого, або ми будемо, скажімо так, забезпечувати і оновлювати медичну галузь. От мені не зрозуміло, наприклад. Я чітко розумію, що все треба розписати, щоб було зрозуміло і депутатам, і виборцям, і країна повинна знати, яким курсом вона рухається, куди вона рухається, тому що рухається і рухне тут, на жаль, різниця між цими поняттями зараз така, знаєте, дуже знівельована. Ми ось тут говорили з експертом київським по цьому питанню. Хотіли б у вас дізнатися. От говорять про привід диктатури в Україні. Мовляв, влада може скористатися пандемією для згортання демократії. Що ви думаєте з цього приводу? Скажіть, будь ласка. Ну, ви знаєте, з'явилась монобільшість, і я вважаю, що на сьогоднішній день вже йде згортання демократії в країні. На жаль, ні до чого позитивного, скажімо так, в великому сенсі цього слова, монобільшість не привела і не приведе. Парламент, президент, уряд – це якраз інституції, які повинні балансувати, доповнювати один одного, іноді конкурувати і, скажімо, домовлятись в певних питаннях, шукати компромісні рішення. Зараз ніхто не шукає ніякого компромісу. Є повністю влада, скажімо так, я думаю, що однієї людини, повністю Офіс Президента керує країною, але я не бачу позитивних результатів. І не можна допускати. Я візьму 8-е скликання. Ми шукали завжди і законодавчо закладали контроль, депутатський контроль, суспільний контроль, можливості вплинути на ті чи інші рішення. Ніхто не може сказати, що він правий на 100%. Як би ти не був впевнений, ми завжди чітко повинні розуміти, що кожна територія, кожна подія різними людьми в різних обставинах, вона оцінюється по-різному. Тому треба балансувати. Балансувати і знаходити такі, знаєте, компромісні все-таки рішення. Зараз я думаю, що парламент втратив таку можливість, на жаль. А від цього втрачає суспільство, вибачте. Ну от, Едуарде, в мене все ж таки знову питання про рейтинги. Ну от, кому вигідно затягувати вибори? Кому вигідно їх переносити? Все ж таки, ну, мають бути якось місцевих політичних сил якісь свої тут дивіденди в когось, а в когось якісь і програші, мені здається, так? Ну от за логікою, якщо в мене щось є, то я не хочу його віддавати. А якщо в когось чогось нема і він це прагне, то він хоче якомога швидше це отримати. Зараз ми говоримо про владу і опозицію. Якщо влада має владу, вона ясна, що не хоче користатися владними ресурсами. А якщо опозиція і суть існування опозиції – це боротьба за владу, то ясно, що їй невигідно відтягувати електоральний процес. І як на мій погляд, скажімо, ну, я взагалі-то не дуже вітаю, скажімо, перенесення виборів, оскільки для суспільства, я як соціолог це розумію, важлива регулярність циркуляції влади, те, що Вільфредо Паретто, що говорив італійський соціолог, про те, що циркуляція еліт має відбуватися більш регулярно для того, щоб суспільство було більш здоровим. Ну, а ти взагалі, здоровим. Як от прогнозуєш, може, грубо кажучи, стара влада на місцях відтермінувати вибори і виграти собі ще там півроку життя, грубо кажучи, політичного, чи ще рік життя політичного? Мені здається, що це цілком ймовірно і півроку, і рік, оскільки ще кілька місяців тому було неймовірним те, що зараз ми бачимо. Тобто не просто карантин, а про жорсткі умови карантину, штрафування і взагалі те, що ми раніше могли бачити лише у фантастичних стрічках. Ось якщо влада, як на мій погляд, хоче все ж таки відтермінувати вибори, от ти сьогодні торкався цього питання, що, скажімо, Зе-команда, вона не в змозі потягнути цю важку ношу, в якій опинилася зараз наша країна. То що ж відтерміновувати, коли є певний момент такої потенційної неготовності в цій ситуації вистояти, як говорять, і очолити суспільство? Чи
Чи є в цьому великий ризик для самої влади? Ну, я скажу так, що тут парадоксальна ситуація. У нас виходить, що оскільки пройшли дострокові вибори до Верховної Ради, і вже команда Зеленського втрачає свої рейтинги на місцях, ну, ми можемо подивитись і у нас в області, та й по всій Україні це характерно, що просто навіть народних депутатів не знають, хто це такий, що він робить, чим він займається. От при всіх нюансах, як би ми там не ставились до попередніх каденцій, але от, наприклад, по нашому місту ми всі пам'ятаємо, що робив Горбунов, що робив там Яриніч і так далі. А що зараз роблять депутати в округах від команди Зеленського, які виграли на рейтингу самого Зеленського. Незрозуміло. І тепер виникає питання. Якщо вони будуть відтерміновувати оцей процес, то вони, напевно, ще більше втратять, і команда Зе, вона просто на місцевому рівні з крахом провалиться. З іншого боку, якщо вони не будуть відтягувати, вони ще десь повиграють. А тоді, коли на місця поприходять профани, ви взагалі от не уявляємо, що може трапитись в країні. Це ж може повний колапс трапитись. Тому що ті, хто зараз залишився, по суті, на місцевому рівні, це представники ще старої попередньої влади, які ще демонструють хоч якусь ефективність. А і тут, я думаю, і в Зеленського, і в його, скажімо так, соратників виникає таке парадоксальне мислення. У мене тоді лише одне запитання. Що ж ми маємо? В сухому підсумку. А в сухому підсумку ми маємо ймовірність, досить високу ймовірність перенесення місцевих виборів ще на півроку, а можливо і на рік. І це означатиме, що на місцевому рівні у нас залишиться стара влада і продовжить, як кажуть, своє політичне життя. Ну, ось ми і розглянули політичні аспекти карантину на Кіровоградщині. А тепер живімо з цим.